Сьогодні в Україні відзначають День національної поліції. Цього дня у 2015 році перші патрульні поліцейські склали присягу на Софійській площі у Києві. І зараз вони не лише охороняють порядок у містах, вони виконують і бойові завдання на Сході, допомагають евакуювати цивільних з-під обстрілів, а ще роблять усе можливе, щоб допомогти війську вибороти перемогу. Наша наступна історія про двох правоохоронців із Закарпаття, які не лише несуть службу, а й збирають дрони після роботи. Мар'яна Мартін продовжить. Алло, поліція, оператор Юрій. Доброго дня. Що у вас трапилося? Кажіть, будь ласка, вашу адресу проживання. Де ви зараз знаходитеся? Як ваше прізвище, ім'я по батькові? До вас направлено наряд поліції. Оператором на лінії 102 Юрій Семчина працює останні 5 років. За плечима у чоловіка вже 30-ліття роботи у правоохоронних органах Закарпаття. Пройшов шлях від дільничного до офіцера карного розшуку. Бували різні випадки, бачив багато і загибелі людей, і помирали люди на руках, але я скажу так, це буденна робота поліції. Ти працюєш і все. Свою роботу Юрій називає покликанням, тому і на пенсії її не полишив. А це його колега поліцейський з позивним «Крава». Раніше разом з Юрієм працював у райвідділі, згодом і в головному управлінні Закарпаття. Нині на роботі зустрічаються не так часто, адже спочатку повномасштабного вторгнення «Крава» долучився до зведеного батальйону Нацполіції «Захід». Виконував бойові дії, а саме виконував аеророзвідку БПЛА. Я виходив з хлопцями, ми вилітали, розвідували позиції, вибирали цілі, коректували нашу артилерію, які після чого знищували дані цілі. Ми приймали участь у звільненні Харківського напрямку. 7 місяців Крава з побратимами витісняв окупантів з Харківщини. Нині навчає працювати з безпілотниками колег, а у вільний від роботи час разом з Юрієм взявся майструвати дрони. Юр, привіт! Що в нас зараз? Які дрони, хлопці? Будемо відправляти. Ось є з кидом нормальний дрон. Це бомбер, да, у нас? Так, тут поворотна камера, тут скид. Маленький, підніметься високо, з висоти його не буде видно. А, це у нас тільки пропелери, да, осталося поставити? Так. Юрій має радіотехнічну освіту, а на початку повномасштабного вторгнення пройшов онлайн-курси з виготовлення безпілотників. Перший дрон зібрав за кілька днів у себе на кухні. Це рішення якось виникло спонтанно, розуміючи те, що зараз у 21 столітті воювати людьми – це погано, треба воювати технологічно. Ми маємо дрон 7-дюймовий на рамі Mark IV, версія 1. Ну, це дрон перероблений вже зараз на бомбер. Він не багато візьме, він візьме на себе 1,5 кілограми. Має поворотну камеру, яка повертається, коли оператор летить. Тим часом з фронту повернувся Крава, допоміг протестувати апарат, тож чоловіки відкрили збір коштів, почали закуповувати запчастини. Юрій майструє. Сама збірка і пайка, монтаж проводів, і антен, моторів, камери, відеопередавача – це все виконується мною. Перед тим, як випускати кудись дрон, обов'язково треба перевірити усі кріплення рами, і бажано всі ставити їх на фіксатор різьби. Крава тестує. Так розподілилися наші обов'язки. Бо на одного, якщо це покласти, це, наприклад, дуже важко. Безпілотники правоохоронці вже активно використовують на різних напрямках фронту. Це дуже важлива річ для наших хлопців на даний час, які знищують дуже багато техніки, ворожу силу. Один дрон коштує невеликі гроші для держави. Але цей дрон може виконати таку задачу, яка буде перевищити ціну цього дрону. Зараз Крава готується до чергового відрядження в зону бойових дій. А Юрій готовий і далі збирати дрони і передавати на фронт. Люди хай би не втрачали віру і хай би донатили. І тоді. Ми просто забезпечимо армію максимально. Буде тільки перемога. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».